Днями в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я відбулося традиційне свято «День зустрічі птахів». Воно приурочено до початку повернення пернатих з місць зимівлі. Сьогодні в музеї великий праздник. Сьогодні ми празднуємо День прильоту птиц совместно з станцією юних натуралістів. Цей праздник став уже традиційним. Сьогодні ребята з усіх шкіл міста покажуть свої знання, познання о пернатих. Жюри оценит их знания. Я думаю, что праздник пройдет очень интересно, очень насыщенно, с пользой для всех ребят, которые присутствуют у нас в музее. Це свято, приурочене до Міжнародного дня птахів, підготували і провели співробітники станції юних натуралістів і відділу природи музею Придунав'я. Доброго дня, шановні гості, представники та члени команди і шановне наше журі. Ми раді вітати вас на нашому святі. Свята – день зустрічі птахів. Птахи прикрашають нашу землю. Їх весела дзвінка пісня, яскраве забарвлення оживляє природу. Вселяє в нас бадьорість і радість. Також вони дорогі нам, як незамінні помічники людини в боротьбі за врожай. Це свято стало фіналом обласної природоохоронної акції «Пташини дивосвіт», яка проходила в ізмаїльських школах з 18 по 20 березня. У навчальних закладах було проведено бесіди, конкурси малюнків та плакатів, виставки будиночків для пернатих. До музею прийшли учні 6-7 класів, а також вихованці гуртка «Юний орнітолог» станції юних натуралістів. Сегодняшний праздник символизирует приход весны, начало цветения растений. Птица года – грач. Грачи прилетают в нашу местность с 4 по 23 марта. После прилета грачей холода отступают. Поэтому у многих черные пернатые ассоциируются с ярким солнцем, бегущими ручьями и подснежниками. В інформаційному блоці, присвяченому захисту пернатих, вихованець гуртка Веніамін Фролов розповів про грача – символ 2019 року, який потребує охорони. Далі команди захищали свої творчі проекти на тему «Птахи моєї батьківщини». Читали вірші, розповідали цікаві історії в супроводі яскравих плакатів. Сонцем світом озаріш, жаворонки, перепелушки, птички, ласточки, прилетіть к нам, весну ясну, весну красну принесіть нам. Оцінювала знання дітей журі, до якого увійшли директор та завідувач відділом природи музею Придунав'я, керівник станції юних натуралістів і еколог інспекції благоустрою міської ради. За результатами перше місце дісталося школам номер 8, 10 та 14. На другому – ЗОШ номер 1, 6 та 9. Бронза у представників 3, 4 та 11 шкіл Ізмаїло. Зазначимо, кращі команди отримали грамоти міського відділу освіти. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.